На розбитих ящиках, віконних рамах та понівечених дверях малює картини доброволець чеченського миротворчого батальйону імені шейха Мансура Володимир Безрукий. Першу виставку представив у запорізькому фотоклубі. Розповідає, полотна створює в бойових умовах і намагається якнайшвидше відправити на мирну територію – поштою чи за допомогою волонтерів. Я в підвалі знайшов старі розбиті ящики, збив їх там декілька докупи і почав на них малювати. Потім бійців малював, потім знайшов там також рами старі вже, з вікон натягнув на них там брезенти, плащ-палатки і намалював цех. Поїхали вже на бойові дії в Гуляйпільський район, там села Солодки, Червоне. І там я через якийсь час намалював цю картину, що ззаді мене. Там, це мої побратими, скалу, ще мої земляки. І вони там на той час знаходилися, і ми їм допомагали в військових діях. Після картини «Буремний серпень» на Гуляйпільщині створив ще три. Зокрема, одну на дверях від розбитого погребу, каже автор. Ділиться, творити почав у 24 роки, має мистецьку освіту. Але до подій на Майдані малював зрідка. Не було бажання і натхнення. Потім за пензля взявся у 2014 році, а під час повномасштабної війни вперше зробив це у Броварах. 4-5 робіт створив там, на ящиках з-під снарядів. На відкриття виставку у Запоріжжі Володимир Безрукий та побратими пробили з Бахмута. Де би він не знаходився, він все одно знайде пензлик, картину, щоб намалювати картину або де-небудь на чому. Але щоб саме в цей час ми розуміємо, що він отримує задоволення і заспокоюється це і рухається далі. Тот, хто нарисував, у нього позивний Пікассо Омара, тому що у нього за плечами автомат, а в руках эти кисточки. Мы это поддерживаем, эти картины, это так, как это будет история, наверное, и для этого города, и для страны.